8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просян. Доброго ранку. Сьогодні до Києва приїде Ангела Меркель. Федеральна канцлерка Німеччини відвідає українську столицю на запрошення президента України Петра Порошенка. Під час спільної зустрічі політики говоритимуть передусім про зміцнення українсько-німецького партнерства, про дотримання мінських домовленостей та ситуацію на Донбасі загалом. Далі за графіком перемовини із українським прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та виступ в одному з київських вишів. Цей візит Ангели Меркель до Києва стане другим за останні 4 роки. До подій на сході країни окупанти застосували артилерію на Луганському напрямку. Вночі відкрили вогонь зі 122-го калібру по селищу Нижнє. По Кримському били з важких мінометів. На інших ділянках лінії розмежування обстрілювали з гранатометів та стрілецької зброї. 2 українських бійців поранено. Загалом за добу 24 ворожих обстріли. Сьогодні найманці атакували в районі Авдіївки. Минулося без втрат, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. У районі Горлівки бойовики просунулися вперед і стали на кілометр ближче до українських позицій. Про це повідомив представник спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хуг. За його словами, безпілотні літальні апарати далекого радіусу дії виявили біля Горлівки нові системи траншей, які тягнуться на захід, скорочуючи відстань між позиціями сторін. Олександр Хуг заявив, що загалом конфлікт на сході України не можна вважати замороженим. Задля його розв'язання достатньо лише ухвалити, цитую, відповідне рішення. Яке саме, не уточнив. Нагадаю, Хуг сьогодні йде з посади представника місії ОБСЄ в Україні. Озброєний грабіжник влаштував стрілянину в центрі Бердянська. Інцидент стався напередодні о 9 вечора. Невідомий намагався збути місцевим валютникам фальшиві гроші. А коли махінацію виявили, відкрив вогонь і поранив 2 людей. Зловмисника затримали. За попередню інформацію, він стріляв із бойового пістолета. Наркотиків на понад 1 мільйон гривень знайшли правоохоронці Запорізької області місцевого мешканця. Заборонені речовини зберігав удома 35-річний житель села Плодородне. Під час обшуків в нього вилучили 300 пакетів із порошком та понад 2 сотні упаковок із ампулами опію. Зловмисникові загрожує від 6 до 10 років із конфіскацією майна. А в Кропивницькому на хабарах затримали 2 правоохоронців. Працівник кримінальної поліції за 12,5 тисяч гривень пообіцяв допомогти місцевому жителю безперешкодно продавати деревину в місті. Під час затримання хабарник утік на своєму автомобілі, викинувши гроші за вікно та пошкодивши 2 службові машини. Затримали його наступного дня на робочому місці. Інший оперативник за 5 тисяч гривень обіцяв місцевому жителю повернути заарештований автомобіль, що фігурує в кримінальному провадженні про крадіжку. Його затримали на вулиці під час передачі хабара. Жорстоке побиття просто на вулиці. У Чернівцях співробітник поліції відлупцював водія. Так хотів провчити чоловіка за, на його думку, неправильне паркування. Гамселив ногами, навіть коли той після численних ударів знепритомнів. Деталі цієї історії в сюжеті Ольги Паламарюк. Це я таким поступив. Це я ввечері вже став таким, це я ввечері днем став, це я ввечері. Чернівчанин Максим Савосюк показує наслідки звичайної на перший погляд суперечки. Чоловік припаркував автомобіль поблизу юридичного корпусу місцевого університету. Однак це не сподобалося іншому водієві. Його машина стояла позаду. Молодик підійшов з'ясувати стосунки і першим вдарив Максима. Я його тримав за ногу, ще в той момент я був при тямі. Коли вже лежав на землі, ну, я відчув удар по голові, я потеряв сознання, вже лежав. Я вже був без свідомості, коли мене вже били. Розумієте, стільки серії ударів отримати, навіть якщо взяти, вийти, подивитися в будь-яких там змаганнях, то вже люди після цього можуть і не встати ніколи. Непритомного чоловіка побачив охоронець, викликав швидку. Зараз Максим у нейрохірургічному відділенні обласної лікарні. У нього численні гематоми, забої голови та пошкоджене око. Там є забій, там є крововилив, дивиться окуліст, динаміка буде. Про виписку зараз ще мову не ведемо. Пошуками кривдника зайнялася дружина постраждалого і вже наступного дня дізналася. Її чоловіка просто на вулиці гамселив співробітник поліції. На сайті патрульної поліції я його знайшла. Я дуже боюсь, що хтось може стати колись його жертвою, цієї людини.
Хочу справедливого, об'єктивного покарання. Пізніше встановили, горе-коп перевівся з лав патрульної поліції до іншого поліцейського підрозділу. Справу розслідують правоохоронці, відкрили кримінальне провадження. Достовірно вже встановлено, що дійсно до даної події причетний працівник поліції. Тому нами зараз прийнято рішення про направлення кримінального провадження в прокуратуру Чернівецької області. Опісля справу передали до СБУ. Щоправда, кваліфікують статтю як хуліганство. Тим часом сам поліцейський на зв'язок ані з журналістом, ані з потерпілим не виходить. За неофіційною інформацією, він уже написав рапорт на звільнення. Однак в самому управлінні поліції цього не коментують. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. І ще одна втрата для української культури. Напередодні у віці 70 років помер відомий письменник, драматург і кіносценарист Богдан Жолдак. Жолдак є автором понад 10 книжок. Остання з них про війну на Донбасі «Укри» вийшла 2015 року. Крім цього, письменник був автором сценарію фільмів «Відьма», «Козаки йдуть» та «Дорога на Січ». Також Богдан Жолдак викладав сценарну майстерність у театральному інституті імені Карпенка Карого. Із Яванського моря дістали перший бортовий самописець індонезійського «Боїнга», який зазнав аварію в понеділок. Чорну скриньку виявили на глибині 30 метрів серед уламків літака. За допомогою знахідки рятувальники сподіваються з'ясувати, чому майже новий лайнер упав у море за 13 хвилин після злету. Нагадаю, на його облавку було 189 людей. Не вижив ніхто. Мільйони жителів мексиканської столиці залишилися без води. У місті ремонтують основні системи водопостачання. Роботи триватимуть щонайменше 4 дні. У цей час води не вистачатиме половині населення Мехіко, приблизно 4 мільйонам людей, а також 3 мільйонам жителів передмістя. До шкіл, лікарень і деяких житлових будинків привозять цистерни. Влада просить людей економити воду та не прати і не приймати ванну. Якби водопостачання не припинили зараз через ремонтні роботи, то наступних 2 місяці Мехіко би страждало від нестачі води. Це було важливо зробити для системи водопостачання. Важливо попередити людей, щоб вони не використали всю воду одразу. У ці дні їм потрібно її економити, і це буде непросто. Ніч, коли відчиняється пекельна брама, і вся нечисть виходить із потойбіччя. Ніч, коли можна перевтілитися в будь-якого персонажа. Усе це про Геловін, який припав на сьогодні. Напередодні свята неби, як зростає популярність усіляких відьомських крамничок. Одна з них у середмісті Нью-Йорка успішно працює вже 36 років. В чому її секрет, знає Аліса Орлова. Тільки біла магія і жодних чорних обрядів. У цьому й полягає секрет успіху найстарішої у Нью-Йорку відьомської крамнички. Уже понад 36 років, з 1982-го, тут продають усе необхідне для чаклунства. Різьблені свічки, книги із заклинаннями, трави для цілющого зілля, олійки, настоянки та інші магічні атрибути. Власниця лавки, 45-річна Стейсі Реп, упевнена, її бізнес процвітає завдяки тому, що вона не вдається до чорної магії. Ми заохочуємо людей тільки до білої, доброї магії. Чари, які допомагають людям, а не навпаки. Ми не практикуємо жодних чорних обрядів, не проклинаємо людей, не маніпулюємо заклинаннями. Деякі клієнти не в захваті від таких правил, утім, вони незмінні, винятків немає. Жовтень, безсумнівно, найплідніший місяць для відьомської крамниці. Перед Днем усіх святих попит на товари у чаклунській лавці зростає у кілька разів. Перед Геловіном люди бажають долучитися до потойбіччя. За стародавнім землеробським календарем День усіх святих – це своєрідний Новий рік. Адже кінець жовтня – це завершення сезону збирання врожаю та початок холодної зими. Тож, зазвичай, у цей період люди звільняли свою оселю від усього зайвого. Так само очищали свої думки та душі. Прощалися з усіма близькими, хто пішов протягом року. Відтак, нерідко вдавалися до спеціальних обрядів. Певно, відтоді це свято набуло такого магічного значення. Пані Реп упевнена, запорука будь-якої магії – це позитивне налаштування та віра в успіх обряду. Без цього очікуваного не домогтися. Ну і, звичайно, добрі наміри. Адже усе заподіяне зло повернеться до людини бумерангом. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». У Португалії заборонили використовувати диких звірів у циркових шоу. Відповідне рішення ухвалив парламент. Обмеження стосується понад 1000 тварин. Серед них леви, тигри, слони, верблюди, зебри. До 2024 року власники цирків мають записати своїх диких тварин до урядового реєстру. Потім колишніх циркових артистів переведуть у спеціальні притулки.
Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.